Маємо, друзі, термінові новини з НАТО, які, звісно, насамперед стосуються і нас. І головне питання розвитку і перспективи російсько-української війни. Марка Рюте затвердили на посаду генсека НАТО, очільник уряду Нідерландів, відомої нам всім країни, яка просто фронтменом виступала і в питанні надання нам винищувачів F-16, і в питанні розширення нам допомоги. І от очільник уряду Нідерландів Марк Рюте офіційно затвердили на посаду генерального секретаря НАТО. Про це повідомляє прес-служба Північно-Атлантичного альянсу. Нагадаю, минулого тижня румунський президент Клаус Йоханіс зняв свою кандидатуру на посаду генсека НАТО, що остаточно відкрила шлях для призначення Рюте. Невдовзі перед цим навіть Будапешт, який побоюється теж втратити взагалі своє членство в адекватних інституціях, зняв заперечення проти призначення генсеком НАТО Марка Рюте. І от сьогодні вже підтримали його кандидатуру, офіційно призначили на посаду генерального секретаря НАТО. За таке рішення проголосували представники всіх 32 країн-членів Альянсу. До своїх повноважень Рюте вже візьметься з 1 жовтня. Саме тоді, нагадаю, закінчується мандат Єнса Столтенберга, теперішнього очільника НАТО. Єнс Столтенберг, який обіймає посаду генсека НАТО з 2014 року, мав залишити свою посаду ще 1 жовтня року 2022. Однак у березні 2022 лідери країн Альянсу вирішили подовжити його мандат до 30 вересня 2023 року, а потім ще на рік. Війна триває, велика війна на європейському континенті та й на загал усьому світі, війна Росії проти України, тому генсек НАТО залишався на своїй посаді та й над кандидатурами довго розмірковували. Таким чином, повноваження Столтенберга закінчуються 1 жовтня 2024 року. 23 жовтня 2023 року прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рюте заявив, що готовий замінити Єнса Столтенберга на посаді наступного генсека НАТО. Лондон, Париж і Берлін пообіцяли підтримати одразу заявку Рюте на вступ до НАТО, тоді як група країн східного флангу, близьких до російського кордону, залишалися невпевненими в кандидатурі Рюте, але з інших причин. Країни Балтії були незадоволені відсутністю зобов'язань Рюте щодо голландських оборонних витрат, тоді як президент Румунії Клаус Йоханіс був незадоволений тривалим опором Нідерландів приєднанню його країни до шенгенської зони. Але минулого місяця Йоханіс заявив союзникам, що вирішив кинути виклик Рюте, але як кинув, так і, як бачимо, на його користь і поступився кілька днів тому. Я нагадаю, для призначення голови Альянсу потрібна згода всіх держав-членів одноголосно. 18 червня Столтенберг вперше публічно заявив, що Рюте має найбільше шансів на посаду наступного очільника військово-політичного блоку Північно-Атлантичного альянсу. І 20 червня Клаус Йоханіс заявив, що він відкликав свою кандидатуру на посаду генсека і підтримує Марка Рюте. Також на цей пост, нагадаю, претендував і міністр закордонних справ Латвії Кріштіаніс Карінш, прем'єр-міністр Естонії Кая Калас, але теж Марк Рюте став одноголосним, одноосібним ось таким кандидатом. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг позитивно відгукується про Марка Рюте. За його словами, це дуже гарний кандидат, бо має багато досвіду на посаді глави уряду. Столтенберг казав, він мій близький друг і колега, і тому я вважаю, що Альянс дуже скоро визначиться з моїм наступником. Це буде добре для всіх нас, для НАТО і також для мене. Ну і бачимо, що визначився вже Альянс. Чинний прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рюте народився в Гаазі, де судитимуть Путіна, Марію Львову-Білову, Шойгу і Герасимова і всіх інших воєнних злочинців Кремля. А Рюте там народився 14 лютого 1967 року. Свою політичну кар'єру він розпочав ще в році 2022-му. Тоді був призначений державним секретарем із соціальних питань та зайнятості, де Рюте відповідав за соціальне забезпечення, матеріальну допомогу та умови праці. Після відставки уряду він був депутатом парламенту, після чого його знову призначили на цю посаду. З травня 2006 року по серпень 2023 Рюте був лідером Народної партії за свободу і демократію. На посаді прем'єр-міністра Нідерландів він перебуває вже 14 років. Стабільність – хороша ознака. Від жовтня 2010-го він був першим прем'єр-міністром країни не від Християнсько-демократичної партії, партії праці з 1918 року, а також прем'єром від Народної партії за свободу і демократію. 57-річний Марк Рюте був останні дні, як ми зрозуміли, вже ключовим кандидатом на пост генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Марк Рюте та уряд Нідерландів послідовно, впевнено, поетапно підтримували Київ. Зокрема, саме кандидат на посаду генсека НАТО був одним з ініціаторів створення коаліції з передачі Україні винищувачів F-16. Як і Данія, Нідерланди, нагадаю, мають поставити
Перші винищувачі вже цього літа. 1 березня 2024 року прем'єр Нідерландів відвідував Україну. Разом із президентом України Володимиром Зеленським Марк Рютте був у Харкові. Там вони оглянули будівлі, зруйновані внаслідок обстрілів з боку Російської Федерації, вшанували пам'ять загиблих дітей. Того ж дня Україна підписала з Нідерландами історичну безпекову угоду, яка розрахована на 10 років. Документ передбачає військову допомогу нашій країні вже цього року на суму на 2 мільярди євро, а також подальшу підтримку. Варто зазначити, що в січні 2023 року Марка Рютте було відзначено орденом князя Ярослава Мудрого першого ступеня за вагомий внесок у зміцнення міждержавного співробітництва, підтримку незалежності та територіальної цілісності України. Заяви Марка Рютте про Україну, кілька кращих цитат згадаємо. Звісно, Нідерланди Росії ніколи не пробачать збиття Боїнга MH17. Про нього Марк Рютте говорив: рани від 17 липня 2014 року досі не загоїлися. Ми об'єднані з українцями у нашій скорботі, бо українці також зараз втрачають своїх рідних. Трагедія MH17 зміцнила наш зв'язок з вами. Ми активно працюємо для того, щоб усі винні у військових злочинах опинилися у трибуналі в Гаазі. Мир та справедливість мають перемогти. Передача F-16, як коментував її Марк Рютте. На його думку, постачання F-16 є одним із найважливіших елементів домовленостей про військову підтримку України. Окрім дозволу на експорт, перед поставкою має бути виконана низку інших критеріїв, зокрема вимоги до персоналу та інфраструктури. Це рішення підтверджує незмінну прихильність Нідерландів надавати Україні підтримку, необхідну для відповіді на російську агресію, що триває. Також коментував Марк Рютте і наш шлях до ЄС. Він вражений прогресом України, і Нідерланди готові допомагати Україні, оскільки вона продовжує працювати над реформами, яких вимагає процес вступу. Мирні пропозиції Путіна зовсім не вважає Марк Рютте пропозиціями мирними, хоча на саміті в Швейцарії мирному говорив, що, в принципі, рано чи пізно доведеться залучати Росію як сторону переговорів. Але самі мирні, так би мовити, пропозиції Путіна, які лунали 14 червня, напередодні якраз глобального саміту миру, який вперше пройшов за нашими 3 пунктами української формули миру 15-16 червня в Швейцарії, а Путін незадовго до того, 14 червня, сказав, що його мирні пропозиції – це окупація повна 4 областей, від яких ми маємо відмовитися, Криму, і наш невступ до НАТО. Тоді Рютте оцінив це наступним чином. Той факт, що Путін вийшов з цією божевільною мирною пропозицією, свідчить про те, що він панікує. Ось так, бачимо, що невдовзі, за буквально кілька тижнів, як відбудеться саміт НАТО ювілейний 75-й у Вашингтоні упродовж 9-11 липня, от бачимо вже, що кандидатура нового генсека Північно-Атлантичного альянсу узгоджена. Всі 32 країни-члени НАТО сказали так, і тепер Марк Рютте з 1 жовтня буде вже виконувати офіційно, коли закінчиться термін дії повноважень Єнса Столтенберга, чинного очільника альянсу, функції та роботу генсека НАТО.